Доброго ранку усім, хто є у залі і хто слухає нас онлайн. Починаємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Перша тема на сьогодні – як забезпечити ефективне та незалежне правосуддя у справах спеціалізованої антикорупційної прокуратури і Національного антикорупційного бюро. Вибачте, це... Ой, перепрошую, це не та тема. Конфлікти інтересів і політичні зв'язки на конкурсі до Верховного суду. Як не повторити помилки? У нас в гостях Андрій Химчук, юрист фундації «Де Юре», Роман Маселко, член громадської ради доброчесності, активіст громадської організації «Автомайдан», Юнель Бабашкієва, юристка Центру політичних студій та аналітики «Ейдос», і щойно до нас приєднався Михайло Жернаков, директор фундації «Де Юре», член громадської ради доброчесності. Панове, прошу до слова, першим говоритиме Андрій Химчук. Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Андрій Химчук, я працюю юристом громадської організації «Фундація Де Юре». І сьогодні ми зібрали на цю невеличку прес-конференцію для того, щоб розповісти вам про те, що ми проаналізували і знайшли в результаті діяльності нашого проєкту, який присвячувався пошуку конфліктів інтересів між членами Вищої ради правосуддя та кандидатами у судді до Верховного суду. Їх було 120, більшість із яких нещодавно були призначені президентом. Отже, що ми зробили в межах нашого проєкту? Ми проаналізували біографії членів Вищої ради правосуддя, а також біографії, матеріали, досьє всіх інших 120 кандидатів з метою, щоб знайти між ними зв'язки. Тому що, оскільки в нас судова гілка влади, вона не така вже велика по кількості людей, ми підозрювали, що серед них, між членами Вищої ради правосуддя та цими кандидатами у судді можуть бути певні зв'язки, тобто дружні, робочі або інші особисті близькі зв'язки, може навіть бізнесові, які б при розгляді членами Вищої ради правосуддя цих кандидатів могли заважати їм об'єктивно голосувати за те, чи подавати того чи іншого кандидата в президенти, чи не подавати. І за результатами такого аналізу ми знайшли 71 вірогідну ситуацію, коли між членами Вищої ради правосуддя та кандидатами могли бути конфлікти інтересів. І саме повну цю табличку ви можете знайти у нас на веб-сайті. Які це були ситуації? Це були ситуації, коли кандидати, наприклад, коли член ВРП і кандидат разом приймали рішення, яке стало підставою для висновку Громадської ради доброчесності про невідповідність їх критеріям доброчесної та професійної етики. А потім виходить ситуація, коли член ВРП, який теж приймав це рішення, оцінює, як вплине на довіру до судової влади призначення іншої кандидатки, яка приймала теж саме рішення. Тобто у члена ВРП явно є мотив не визнавати таке рішення і призначення кандидатки як негативний факт, оскільки він сам приймав таке рішення, і таким самим чином він би погано висловився про самого себе. Серед інших наших знахідок були також ситуації, коли кандидати приймали рішення щодо членів Вищої ради правосуддя. Наприклад, уже коли йшло кваліфікаційне оцінювання у березні 2017 року, два кандидати приймали рішення щодо, фактично, вирішували питання, чи звільняти одного з членів Вищої ради правосуддя, який після того, як обрався членом Вищої ради правосуддя, залишився секретарем Ради адвокатів і таким самим чином, фактично, хоч і працює в тому органі на громадських засадах, представляє два органи. Тобто судді вберегли посаду одному члену Вищої ради правосуддя, уже знаючи, що якщо вони пройдуть, то він буде їх оцінювати. При цьому я не хочу сказати, що це рішення було незаконним чи щось таке. Просто хочу сказати, що навряд чи член Вищої ради правосуддя буде абсолютно нейтральним, об'єктивним щодо тих суддів, які ще буквально декілька місяців тому дійсно зберегли йому роботу, навіть якщо це було законно. Тобто виникає певна симпатія, яка впливає на об'єктивність прийняття рішень. Таких ситуацій там багато. Чому ми ще говоримо про ці ситуації? Тому що більшість з них, вони не були, можна сказати, проігноровані самими членами Вищої ради правосуддя, але вони були не вирішені. Тобто, коли є конфлікт інтересів, члени Вищої ради правосуддя мали повідомити про конфлікт інтересів, але вони про нього не повідомляли, натомість вони заявляли самовідводи, де викладали у своїх клопотаннях про самовідводи, заявах про самовідводи, ті ж самі факти, які фактично є підставою для усунення їх з підстав конфлікту
конфлікту інтересів. Однак в чому різниця між повідомленням про конфлікт інтересів і про заяви про самовідводи? В тому, що при повідомленні Вища рада правосуддя як колегіальний орган зобов'язана усунути того чи іншого кандидата від голосування, в той час як при заяві про самовідвід Вища рада правосуддя її розглядає і сама вирішує, усунути чи не усунути. Таким самим чином виходить, що кандидат, що член Вищої ради правосуддя заявляє: «Я не об'єктивний, будь ласка, усуньте мене», а Вища рада правосуддя каже: «Ні, ти об'єктивний, іди голосуй». І ми вважаємо, що ця ситуація, це було досить серйозне ігнорування членом Вищої ради правосуддя законодавства України про запобігання корупції. І саме наш проект був покликаний тому, щоб таким зловживанням на пересіченні двох законодавчих актів, щоб таке пересічення і можливість вчинення саме таких дій, тобто фактично легалізація в голосуванні при необ'єктивності, щоб не траплялось на майбутнє. Саме тому ми не обмежились безпосередньо аналізом, і та таблиця – це не все, що ми виклали у нас на сайті. Більше того, ми подали 22 заяви про вчинення корупційних правопорушень до Національного агентства запобігання корупції, з питань запобігання корупції та Національної поліції України. Ці 22 заяви, чому 22 заяви? Тому що серед того 71 випадку багато випадків, коли ми вважаємо, що досить важко довести, що був якийсь приватний інтерес того іншого члена ВРП, хоча вони і заявляли самовідводи у тих ситуаціях. Тому ми відібрали лише ті ситуації, де досить чітко, що от саме за такої сукупності фактів дуже висока вірогідність, що приватний інтерес був. І по нашим заявам вже розпочалися перевірки. Тобто, якщо хтось слідкує за новинами, то членів Вищої ради правосуддя Романюка та Гречківського вже викликали для дачі пояснень до Національної поліції України. Однак Вища рада правосуддя не дуже бажає я надавати пояснення. Вони зібралися пленарним складом і назвали, що те, що викликають їх членів на дачу пояснень і що витребовують документи по самовідводам, це втручання в їх діяльність, і нібито Національна поліція не має права цього робити, хоча не зовсім зрозуміла така аргументація, бо по законодавству вона теж має право складати протоколи про таке адміністративне правопорушення, як вчинення дій в умовах конфлікту інтересів. І ми надалі очікуємо, що наші органи, які забезпечують дотримання антикорупційного законодавства, все ж будуть об'єктивно і швидко розглядати ці заяви. Надіємося, що Вища рада правосуддя, можливо, змінить позицію, можливо, її члени самі вирішать надати пояснення по цій ситуації, що склалась. І маємо надію, що в наступних доборах, коли у нас будуть добори до суддів першої інстанції, до Вищого суду з питань інтелектуальної власності, такі ситуації, де норма про конфлікт інтересів обходиться через заяви про самовідвід, не буде виникати, а члени Вищої ради правосуддя будуть чинити добросновісно і не брати участь у розгляді кандидатів, якими з них можуть бути конфлікти інтересів. Дякую. Дякую, Андрію. Власне, чому ми вирішили звернути на це увагу, чому ми вирішили, в принципі, цим зайнятися? Три причини, щонайменше, я бачу. Перша – це положення закону, яким все-таки встановлюються якісь правила. Це закон, який обов'язковий для виконання для всіх, як для громадян України, так для Вищої ради правосуддя, так і для всіх інших органів і посадових осіб. Якщо закон каже, що в такому випадку потрібно урегулювати конфлікт інтересів, то, безумовно, конфлікт інтересів має бути врегульований. Цього не було. Суддя, дуже відомий англійський лорд Гордон Х'юарт, казав, що правосуддя має не тільки робитися, повинно бути видно, як воно робиться. Навіть якщо припустити, що в більшості тих випадків, яких назвав Андрій, чи яких ми проаналізували, не було однозначно упередженого ставлення, то з точки зору стороннього спостерігача, який буде слідкувати за цим процесом, не повідомлення про це чи не врегулювання цього конфлікту інтересів буде виглядати дуже підозріло. І коли ми говоримо зараз багато про довіру до суду, про те, що завданням судової реформи має бути підвищення довіри до судової влади, дуже складно, чесно кажучи, в таких умовах сподіватися на те, що ця довіра буде зростати, тому що те, як відбувався процес в Вищій раді правосуддя, жодним чином, на жаль, не свідчить про те, що було справжнє бажання у його членів і органу як такого ці конфлікти врегулювати. Друга річ – це те, що це матиме, можливо, імовірно, матиме довготриваючі наслідки з точки зору легітимності всього Верховного суду, тому що
рішення ухвалене в конфлікті інтересів відповідно до закону може бути скасовано, якщо такий факт підтвердиться. Дуже велике питання, яким чином скасовувати в частині чи не в частині рекомендацію про призначення чи указ про призначення цих суддів Верховного суду, в той час, як уже на сьогодні зараз прямо відбувається пленум Верховного суду, де вибирають голову, в тому числі ті самі судді сьогодні, які були призначені за умов конфлікту інтересів чи ймовірного конфлікту інтересів. Тому питання величезне постає щодо легітимності взагалі самого Верховного суду і того, що він далі буде робити. Ну і третє, також ми з'ясували, що в декількох випадках, щонайменше, призначення суддів Верховного суду, в тому числі суддів, які не відповідають критеріям доброчесності, за висновками Громадської ради доброчесності, відбувалося з мінімальною кількістю необхідних голосів для того 14 або 15 голосами членів Вищої ради правосуддя. Це свідчить про те, що якщо би один чи двоє членів в таких випадках відвелися або заявили про конфлікт інтересів і не голосували, то забракло би голосів для призначення недоброчесних кандидатів. Тобто ми з вами прямо бачимо, як врегулювання конфлікту інтересів і виконання вимог закону щодо конфлікту інтересів призвело би до того, що в Верховному суді було би менше недоброчесних суддів. Роман Маселко з нами. Наш колега, скажи, будь ласка, ти багато в Вищій раді правосуддя проводиш часу і з 2014 року займаєшся питаннями, в тому числі, дисциплінарної відповідальності судді. Як взагалі, які думки твої з приводу наслідків цього голосування з імовірним або з реальним конфліктом інтересів, як взагалі з цим далі бути? Дякую. Дякую. Дійсно, ти вже згадував про те, чому ми про це за цим стежили. І ключове, якщо згадати, для чого в принципі проводилася судова реформа і запускався новий Верховний суд, це ключове відновлення довіри до судової влади. Тобто це могло бути лише за однієї умови. Якщо до тих процедур, а також до тих результатів застосування процедур буде безумовна довіра. Тоді можна говорити, що до суддів, які будуть обрані по такій процедурі, буде довіра. І, власне, для того, щоб та довіра була, оці процедури повинні були бути здійснені з максимальною обережністю і відсіканням усіх моментів, які могли би поставити під сумнів цей результат. І, звісно, що конфлікт інтересів або прийняття рішень при наявності обставин, які ставлять під сумнів неупередженість членів органу, який приймає фінальне рішення, безумовно, є надзвичайно важливим і ключовим. Тому робота, яка проведена експертами де юре, є дуже важливою в цьому контексті, показала наявність цих проблем. І закон дійсно каже, що члени Вищої ради правосуддя зобов'язані відвестися чи не приймати рішення у випадках, коли є сумніви чи є обставини, які ставлять під сумнів їх неупередженість. Вже було оголошено про те, що факти такі були виявлені, і Вища рада правосуддя, по суті, зреагувала лише в 4 випадках, і то це в 4 випадках, де вони вважали, що є підстави для відводу, але насправді було виявлено більше фактів, набагато більше. От, але навіть там, де вони вважали, що є підстави, лише в 4 випадках були задоволені ці заяви про відводи, і члени ВРП не брали участь у голосуванні. Але для того, щоб зрозуміти, вони прийняли таку практику, але чи дійсно та практика відповідає тому, як воно відбувалося в інших етапах цього процесу, я проаналізував, як з конфліктом інтересів і відводами працювали інші органи, які були залучені до процесу відбору суддів, зокрема Громадська рада доброчесності, а також Вища кваліфікаційна комісія, а також проаналізував практику самої Вищої ради правосуддя до того, як вони приймали рішення по кандидатах у Верховний суд. І вона є доволі цікавою. Перед тим, що скажу, що про
важливість врегулювання конфліктів інтересів і недопущення будь-яких сумнівів у об'єктивності і неупередженості тих, хто приймає рішення. Про це неодноразово наголошували і експерти там, Ради Європи, і експерти інших міжнародних організацій, а також сама ВККС. Ну, хоча б в тому, що, наприклад, до Громадської ради доброчесності одна з таких фундаментальних і ключових претензій була про те, що в Громадській раді доброчесності є адвокати, і вони, можливо, ймовірно, колись в майбутньому будуть мати конфлікт інтересів з, можливо, коли вони зустрінуться в суді з тими суддями, до яких вони, можливо, перевіряли, і це вже вказувалось на, як на те, що це не можна допускати такого конфлікту інтересів. Це засвідчує, що коли така далека і чисто гіпотетична ймовірність викликає стурбованість експертів, то коли є конкретні факти, ну, це однозначно потрібно не просто проявляти стурбованість, а чітко давати цьому правову оцінку відповідними органами. Але давайте дійсно подивимося, що ж було, як Громадська рада доброчесності регулювала питання конфліктів інтересів і ВККС, а також ВРП в інших випадках. Отже, Громадська рада доброчесності також зобов'язана, члени Громадської ради доброчесності зобов'язані при наявності обставин, які ставлять під сумнів їх неупередженість, заявляти відвід. Я скажу, що таких відводів було заявлено понад 350, тобто самовідводи. Самі члени Громадської ради доброчесності відразу заявляли про можливий потенційний конфлікт інтересів і відразу в 100% випадків вони задовольнялися і вони не брали участь у голосуванні, обговоренні цих кандидатур. Тобто цифра доволі велика. Далі ВККС. Дійсно також було на етапі формування розгляду матеріалів кандидатів, багато членів ВККС заявили відводи, їх було 162 відводи, всі вони були задоволені, і в результаті ці члени ВККС не брали участь у прийнятті рішення по конкретних кандидатах. До речі, цікава статистика, 11 членів ВККС заявляли доволі велику кількість відводів, які були всі задоволені, і лише 4 члени ВККС взагалі таких відводів не заявляли. Тобто Луцюк, Лукаш, Василенко та Коз'яков не заявили жодного самовідводу і приймали участь у голосуванні. Але тим не менше доволі велика цифра – 162 самовідводи задоволено. Тепер стосовно самої Вищої ради правосуддя. Проаналізували практику задоволення самовідводів до конкурсу, до прийняття рішення по кандидатах у Верховний суд і виявили, ну, зокрема, в березні місяці була така ситуація, коли член ВРП заявив самовідвід у зв'язку з тим, що розглядалося питання стосовно помічника колишнього колеги, який працював разом з членом ВРП, а член ВРП, нагадаю, вже суддя у відставці, тобто він вже зараз не працює, працював колись, і питання стосовно не навіть не цього колеги, а його помічника. Він заявив самовідвід, і він був задоволений. Також другий член ВРП заявляв самовідвід у зв'язку з тим, що він був учасником процесу судового, де в колегії брав участь суддя, стосовно якого розглядалося питання. Знову ж таки, цей самовідвід був задоволений. З другого боку, коли ми бачили, заявлялися самовідводи у зв'язку з багаторічною спільною роботою в одних колегіях, коли заявлялися самовідводи у зв'язку з тим, що були судові рішення на користь члена Вищої ради правосуддя, був дуже цікавий, і Андрій не задав, але був дуже такий показовий кейс, де член Вищої ради правосуддя подав, ну тоді він ще був, звичайно, адвокатом і науковцем, подав позов до суду, і завдяки рішенню суду він отримав компенсацію у розмірі 1 мільйон гривень, здається. Це ще навіть більше, і це, здається, ще було, коли курс був не такий, як зараз, долара, тобто
Тобто доволі суттєва така велика компенсація. І от один з цієї колегії суддів був кандидатом у Верховний суд. І така ситуація зовсім не для Вищої ради правосуддя не стала підставою для задоволення самодоволення. В іншому випадку, коли там була зовсім інша, тобто схожа ситуація, але не така на користь цього члена Вищої ради правосуддя, але навіть такий факт безумовно став підставою для задоволення його самовідводу. Тому можна констатувати, що практика Вищої ради правосуддя суперечила як практиці інших учасників цього процесу, Громадської ради доброчесності, Вищої кваліфікаційної комісії, і, що найважливіше, своїй же ж практиці. Тобто закон не помінявся, закон як був до того, так і він залишився. Змінилася ситуація тільки в тому, що при обранні, прийняті рішення по кандидатах у Верховний суд, треба було, як на моє переконання, ще більш консервативно підходити до вирішення цих питань. І будь-який найменший сумнів мав би ставити, скажімо, цей член ВРП мав би відсторонюватися від голосування і прийняття рішення. А ВРП насправді поступила інакше, тобто вона збільшила поріг, мовно кажучи, сумнівності ситуації, і при наявності реальних сумнівів вирішила не задовільняти самовідвід і залишити, дати можливість такому члену ВРП голосувати. Чому так відбулося? На наше переконання була чітка бажання Вищої ради правосуддя забезпечити необхідну кількість голосів стосовно сумнівних кандидатур. Тому що дійсно, як мінімум, 30 кандидатур переможців у конкурсі отримали негативний висновок Громадської ради доброчесності. Стосовно них є обґрунтовані сумніви, я вже не кажу конкретні факти, як мінімум обґрунтовані сумніви є. І очевидно, що Вища рада правосуддя, яка мала забезпечити необхідну кількість голосів, а мінімум 14 для того, щоб забезпечити, щоб внести подання, точніше прийняти рішення про призначення даного кандидата, то, очевидно, були сумніви в тому, що така кількість голосів назбирається. І тому відводи задовільнялися у виключних випадках. Звісно, що така ситуація тільки усугубляє всю там довіру до результатів, і вже йдеться навіть не тільки про довіру, а йдеться про те, що ймовірно члени Вищої ради правосуддя порушили закон, і тому зараз дійсно відповідні органи розглядають і дають належну оцінку цим фактам, і ми сподіваємося, що вони доведуться до кінця і не будуть скажімо, вже зараз почалися, як на наше переконання, тиск навіть з боку Вищої ради правосуддя, тому що цю заяву про те, що Національна поліція, виконуючи свої повноваження і маючи намір розібратися належно, для того, щоб розібратися в цьому, треба відібрати пояснення у члена Вищої ради правосуддя, то от реалізація своїх законних функцій і виклик для дачі пояснень спровокувало дуже миттєву реакцію Вищої ради правосуддя. Буквально на наступний день вони відреагували про те, що це виявляється тиск на них. Виконання закону є тиском на Вищу раду правосуддя. Намагання суспільства переконатися, що не було жодних порушень і що дії Вищої ради правосуддя дійсно є законні в цих ситуаціях, викликає таку реакцію Вищої ради правосуддя. Знову ж таки, на моє переконання, це ще більше підтверджує нашу теорію про те, що дійсно там були проблеми і намагання розслідувати належно і дати і перевірити ці факти викликають отакий спротив з Вищої ради правосуддя. Тому вимушені констатувати, що, на жаль, проблема є. Я думаю, що ми будемо далі продовжувати відстежувати цей процес і вимагати належного розслідування, а на майбутнє дуже сподіваємося, що Вища рада правосуддя не буде допускати таких фактів, щоб ставити під сумнів наскільки важливі процеси в державі. Дякую.
А ми також повідомляємо, що в наступних конкурсах, наприклад, на суд з питань інтелектуальної власності, які ми також будемо досліджувати, сподіваємося також на конкурсі до антикорупційного суду, який нарешті колись ухвалиться закон про президент несе, Верховна Рада ухвалить про його створення. Також будемо слідкувати за цими процесами, за можливими конфліктами інтересів. З нами Юнель Бабакішиєва, яка працює в Центрі політичних студій та аналітики EIDUS, яка займається безпосередньо питаннями конфліктів інтересів вже не перший рік. Юнель, скажи, будь ласка, як з точки зору взагалі фахівця в конфлікті інтересів, як це виглядає, як ми могли би, чи Вища Рада правосуддя могла би уникнути цього, і ми би тут, можливо, навіть і не збиралися. Дякую. Всім доброго дня. Скажімо так, коли наші колеги показали нам свої результати по дослідженнях, по тому, як були задоволені, незадоволені ці самовідмоди, в мене, як в людини, яка вже більше 2 років займається питанням конфлікту інтересів, стався такий легкий шок. З чим це пов'язано? Основний принцип врегулювання конфлікту інтересів будь-де – це є відсторонення особи від прийняття рішення в умовах конфлікту інтересів. Що відбулося саме в цій ситуації, про які розказували хлопці? Судді робили, замість того, щоб оголосити конфлікт інтересів, як це передбачено законом України про запобігання корупції, де чітко прописана процедура і наслідки невиконання цього закону, де чітко сказано, що людина, яка заявляє про конфлікт інтересів, відсторонюється від прийняття рішення, вони зробили таку собі невеличку профанацію, знайшли в своєму законі про Вищу раду правосуддя. Такий пункт про те, що вони в ситуації конфлікту інтересів та якихось інших етичних ситуаціях можуть заявити самовідвід. Чому вигідніше при деяких розкладах заявляти не про конфлікт інтересів, а про самовідвід? Тому що самовідвід не є апріорі тією ситуацією, коли людина на 100% відстороняється від прийняття рішення. Таким чином людина перекладає на своїх колег право вирішити, чи є, чи немає в неї конфлікту інтересів, і чи приймати, чи не приймати її участь в голосуванні. Це однозначно неправильно. Якщо людина знає, що в неї є конфлікт інтересів, і заявляє, чому вона потім має слухати людей, які не дуже обізнані в цій ситуації, і виконувати їх рішення про те, що ні, ми вважаємо, що в тебе конфлікту інтересів немає. Ну, це навіть нелогічно взагалі. Тому в ідеалі всі ці люди, які заявляли про самовідвід, вони би мали користуватися саме спеціалізованим законом, законом України про запобігання корупції, і заявляти не самовідводи, а заявляти про конфлікт інтересів. І тоді ми тут зараз не збиралися, як ти спитав, Михайло. Добре, не розібралися, почали спочатку робити самовідводи, але ж ми бачимо статистику. Ми бачимо, і вони там бачили статистику, що цей механізм не є ефективним саме з точки зору врегулювання конфлікту інтересів. Відповідно, вони мали самі зрозуміти, що треба міняти цю процедуру, що процедура саме оголошення про конфлікт інтересів набагато більш правильна і ефективна саме для того, щоб показати доброчесність свою. Тобто, таким чином, вони отримали цю колективну безвідповідальність. І Вища рада правосуддя, насправді, як вже також Міша зазначав, дуже зробила величезну медвежу послугу тим людям, тим суддям, які були обрані в ситуації конфлікту інтересів. Це просто ведмежа послуга. Тепер ці люди завжди будуть сумніви щодо легітимності їх обрання. І тут навіть не тільки питання в тому, що саме там 1 чи 2 голоси в ситуації конфлікту інтересів, саме тільки це є, да, підставою для того, щоб анулювати ці результати. Насправді вже складається судова практика, коли навіть не остаточний голос, це я кажу, наприклад, про голосування там в депутатах місцевих рад, а не тільки тоді, коли останній голос цей в ситуації конфлікту інтересів є вирішальним, взагалі, навіть якщо більшість не перебувала в конфлікті інтересів, все одно це рішення, вже є судова практика, коли ці рішення, ці такі висновки ставляться під сумнів і оскаржуються в суді. Тому моя порада як юриста, яка вже давно цим займається, однозначно переходити на нормальну процедуру, яка передбачена законом про запобігання корупції, оголошувати нормально конфлікт інтересів. Тому що насправді я ще дивилася оці заяви, які вони подавали на самовідвід.
Там навіть, ну як вам сказати, там все настільки розпливчасто написано, і там не завжди навіть зрозуміло, чи це просто якась етична ситуація, чи це все ж таки реальний конфлікт інтересів. І це теж категорично неправильно. Тому моя порада – переходити на закон про запобігання корупції. Дякую. Дякуємо дуже, Гюнель. І тепер, якщо є в колег запитання, в присутніх у залі, будемо дуже раді на них відповісти. Чи є запитання? Запитань поки що немає, бо серед нас немає настільки фахових юристів, щоб помітити всі ці дрібні нюанси. Єдине уточнення, от з вашої доповіді зрозуміла, що проблеми є суттєві. Чи бачите ви вже зараз політичну волю серед тих, хто приймає рішення, щоб в майбутньому у нас подібні ситуації повторювалися менше? Я, напевно, почну, може, колеги додадуть. Ми бачимо, що, я думаю, це звучало щонайменше в двох виступах, що, навпаки, політична воля була така, і чому не відвелися в Вищій Раді правосуддя багато колег, не дивлячись на те, що і в Громадській Раді доброчесності, і Вищій кваліфкомісії суддів, вони відвелися в 100% випадків, коли заявляли самовідвід. Саме тому не відвелися, тому що забракло би голосів для призначення потрібних кандидатів. Тому, звичайно, на сьогодні політичної волі ми тут не бачимо. Більше того, якщо говорити про політичну волю саме політичних гравців, це в першу чергу президент України, який є відповідальним за те, як відбувається судова реформа і які є положення закону, якими керуються члени Вищої ради правосуддя. Тому що, нагадаємо, всі саме президент є автором судової реформи як такої, змін до Конституції в частині правосуддя, закону про судоустрій, статус суддів, закону про Вищу раду правосуддя, відповідно до яких відбувалося оце все, про яке ми говорили. Тому запитання про політичну волю – це до, в тому числі, чи в першу чергу до президента України, чому, власне, положення закону, які він розробив і вніс до парламенту, входять в конфлікт з законодавством фаховим про запобігання корупції спеціалізованим, і чому там є положення, які дозволяють голосувати і призначати суддів Верховного суду в конфлікт інтересів. Дякую. Просто додам, що маю надію, що політична воля, просто воля Вищої ради правосуддя з'явиться після того, як до них звернулася Нацполіція з перевіркою. Якщо навіть не після того, то з першим складеним протоколом про заголосування в конфлікті інтересів. І що після цього вони будуть ставитися таки більш обачніше до виконання норм закону. Дякую. Ну, я навіть в цьому досить доволі песимістичний, бо були факти, зокрема, Вища рада правосуддя відмовлялася надавати інформацію на запити про доступ до публічної інформації. Абсолютно незаконна відмова, що зафіксовано, наприклад, рішенням вже ВАСУ, уповноваженого, і тим не менше проходить вже там 6 місяців, і та сама позиція. І тому я впевнений, що навіть якщо буде протокол, вони ще більше жорстко будуть ставати в таку кругову поруку і в позу, і показувати, що от вони зараз господарі всього, а я справді наголошую, що відповідно до судової реформи ми віддали абсолютно все у руки самим суддям. Більшість Вищої ради правосуддя – це є судді, які обрані самими суддями. Це, власне, ті люди, до яких є зараз одна з найбільших недовір до інституцій, які є в державі. От, і тому це дуже правильна, в принципі, ідея, яка працює в всьому цивілізованому світі, але, мабуть, не на цьому етапі. Ми, наприклад, ми це зробили, дійсно, керуючись її стандартами, але, на жаль, ми вже бачимо результати. І я, чесно кажучи, дійсно, працюючи вже з 2015 року, як тільки нова Вища рада правосуддя сформувалася, я бачу відкат, і більш така позиція стає от навпаки. Тобто ми бачимо проблеми, ви про них заявляєте, а ми робимо навпаки для того, щоб продемонструвати, хто тут господар і що ваші якісь там вимоги, вони не будуть виконані. І це навіть по таких там суспільно важливих справах, як справи Майдану, якщо навіть порівняти, як вони розглядалися в 2015 році, і зараз це дві великі різниці, коли аргументи потерпілих, коли там справді аргументи, чому цей суддя має бути покараний, вони просто відкидаються і не зважають ні на що. Тому
дійсно доволі песимістичний в тому, що в цій Вищій раді правосуддя з'явиться якась воля до виправлення помилок. Я навпаки думаю, що будуть шукатися способи, яким чином заблокувати можливість бачити ці помилки. Для прикладу, знову ж таки, в 2015 році усі дисциплінарні провадження були онлайн, транслювалися. Зараз дисциплінарні провадження не транслюються. Транслюються лише засідання Вищої ради правосуддя, де приймається вже фінальне рішення, і коли ми не бачимо, що там суддя відповідає, і це вже на тому етапі вже доволі пізно підключати суспільну увагу до процесу. Тому я думаю, що навіть після цього будуть спроби якимось чином навіть обмежити можливість контролю. З другого боку, захистити їх від, умовно кажучи, тих самих запитів Нацполіції чи інших органів НАЗК. Ми бачимо, що вони, я так розумію, і так і до сих пір не пішли, не дали пояснення, відреагували, що це тиск на них. Тому я вважаю, що треба зараз піднімати дискусію стосовно як переформатування цих органів, так і взагалі стосовно принципу їх формування. Тому що практика показала, ми зовсім не отримали те, що очікували. А те, що ми мали право отримати те, що очікували, це факт, тому що ціна, яка заплачена за можливість реформувати, в тому числі судове, гілку влади є величезною. І ми маємо право вимагати, щоб вона була, власне, такою, ради чого, ну, без пафосу, але люди гинули і гинуть зараз. Дякую. Ну, в мене, по-перше, до вас зустрічне питання. Чи можете ви зустріти на вулиці людину, в якої ви спитаєте, чи асоціюється в неї судова система України зі словом «доброчесність»? Я думаю, що ви не знайдете людину, яка скаже «так». Тут, знаєте, що мене найбільше хвилює, що так довго говорили про судову реформу, взагалі про всі реформи, і ця судова була проведена, і спеціально наголошувалося, що судова реформа робиться саме для того, щоб підвищити рівень доброчесності і рівень довіри пересічного громадянина до судової системи. Але сьогодні тут говорять про проблеми, про корупційні ризики саме громадські активісти, а не політики. І я думаю, це відповідь на ваше питання. Я ще просто уточню, бо зараз йде така хвиля, що, ну, і з одного боку правильно, є багато зради, умовно кажучи, і це вже набридає і людям, в тому числі навіть, які борються за реформи. Але я наголошую, що те, що ми говоримо, це не просто, що ми почитали у Фейсбуці і кажемо «зрада», «неправильно». Ні, ми глибоко в процесі. Ми говоримо про конкретні юридично доказані факти. Ми, власне, пішли в цей процес для того, щоб не бути збоку і збоку лише критикувати. Знову ж таки, вся проблема в тому, що це доказані відповідними допустимими доказами факти. І в цьому найбільша проблема, що це є реальність. І цю реальність треба міняти. Колеги, якщо є ще запитання, будемо раді в межах регламенту нам відведеного. Якщо ні, будемо вже потихеньку завершувати. Так. Дякую за ваші коментарі. Тоді на цій ноті завершуємо. Дякуємо.